Кулеба про ситуацію на фронті, можливо, навіть більш серйозна, ніж 2 роки тому. Керівник Міністерства закордонних справ України повідомив, що ситуація на фронті в Україні залишається складною, особливо через дефіцит боєприпасів та систем протиповітряної оборони з відповідними ракетами. Ситуація дуже серйозна, можливо, навіть серйозніша, ніж вона була з моменту початку російського вторгнення майже 2 роки тому, сказав Кулеба.